Ну, давайте. А, сок. Сок забув показати, який він соковитий. Бачите? Один фреш тече. Пробуємо на смак. Усім, друзі, привіт! Сьогодні в нас 2 серпня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому новичковому відео хочу показати середньостиглий сорт інжирного персика під назвою Соло. Цей сорт є дуже солодкий, дуже врожайний. В цьому році була така погода, не дуже сприятлива для цього, але він дуже гарно тримає врожай. Оце, не дивлячись на те, що весною було холодно, йшли дощі, опилення не було, в принципі, ніякого, бо бджоли не літали. А все одно, бачите, цей сорт тримає загрузку дуже непогано, плодів достатньо. Можна цей сорт тримати, цей сорт буде постійно з врожаєм. Плоди дуже гарної якості. Такий ніжний рожевий рум'янець на ньому. Оце я знімаю відео, цей сорт повністю стиглий. І він зараз має дуже класний такий насичений запах. Такий якийсь ванільний, персиковий, ще якийсь. Такі запахи дуже-дуже класний. Врожайність. Мені дуже цього сорту подобається. І так само його гарний смак. Якщо взяти по товарності, по розміру, то бачите у руці такі доволі дебелі плоди. Ну, я думаю, що десь грамів 150, можливо, деякі до 200. Ну, зараз побачимо. Не перемикайтесь. Також, друзі, хто хоче завести цей сорт, є живці для щеплення. Можете звертатися. Буду приймати замовлення тільки через Viber. Скину прайс в описі під відео, залишу посилання і також в коментарях. Так, давайте побачимо, яка вага в цьому році. 197 грамів. Такі кабаняки добрячі, 188. Оце хотів сказати, що коли було сигнальне плодоношення цього сорту, то плоди були по 80 грамів. Коли дерево увійшло в повне плодоношення, наростило крону, так само кореневу систему, плоди, ось бачите, по 180, по 200 грамів. Це я кажу для того, що не треба судити по сигнальному плодоношенню розмір плодів. Вони можуть дуже відрізнятися через 2-3 роки. Так. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Так. Ось отака білосніжна м'якуш у нього. Кісточка. Зараз виберу у цього сорту. Відокремлюється. Ось я покажу. Ось. Вона дуже маленька. Ось така кістка. Одна м'якуш. Так. Зараз давайте промірюємо цукор. Так, я от розрізав один. Повністю зрілий. Так. Ага, 15. Навіть до 16. Дуже добре. Так, ну давайте. А, сок. Сок забув показати, який він соковитий. Бачите? Один фреш тече. Пробуємо на смак. М'якуш дуже соковита. Зараз трохи хрумтить. Коли повністю вистигне цей сорт, буде така масляниста, аж тає у роті. Дуже солодка, приємний ніжний персиковий присмак. Так само дуже виражений присмак ванільки. І ще є якісь тони, зразу не можу зрозуміти, теж якихось фруктів в перемішку. Ну, основний такий присмак – це персик і ваніль. Дуже солодкий, кислинки зовсім немає. Зараз оцей сорт якраз для перевезень. Трохи може полежати 2-3 дні, він дозариться, він буде такий м'якенький-м'якенький. Сорт мені дуже вподоби, дуже смачний,
товарний та врожайний. Хто хоче завести врожайний сорт, можете звернути на нього увагу. Ну і солодкий. Хто полюбляє солодкі сорти персику. Щоб відрив був у персиків ось отакий, треба зривати трохи зеленкувати. Бо якщо буде уже повністю стиглий, о, бачите, отак відривається зі шкіркою. Ну це я обривав однією рукою, бо було незручно. Якщо його прокручувати, то в принципі можна відривати зрілі плоди теж нормально. Ось отак. Но краще обривати, коли вони трохи-трохи зеленкуваті. Коли у нього ще технічна стиглість. Так, ну в цілому така невеличка характеристика по даному сорту в центральній Україні, мій регіон, бо в кожному регіоні може трохи відрізнятися характеристика тих або інших сортів. Так, всім гарного дня, до побачення.